Сьогодні у Києві під час ранкової пробіжки помер Леонід Каденюк. Перший космонавт Незалежної України пішов з життя через 3 дні після 67-го дня народження. Чернігів – доленосне місто в житті Леоніда Каденюка. Саме тут він у 1971 році закінчив Вище військове авіаційне училище льотчиків, яке дало йому путівку у життя. Але і після випуску з училища перший космонавт не забував про місто над Десною. Часто навідувався до Чернігова, зустрічався з молоддю. Востаннє побував в обласному центрі в грудні минулого року. Рідше, де я не був, люди цікавляться космосом, їм цікава особливо людина, яка там побувала. Це останнє інтерв'ю з Леонідом Каденюком під час його візиту до Чернігова. Він із задоволенням розповідав студентам про свій життєвий шлях і міркував про існування людини на Землі. До речі, я коли вперше подивився також на Землю і побачив такі тоненькі прошарики атмосфери, які охоплюють Землю, мені стало якось не по собі. І виникло питання, невже в такому тоненькому прошарку існує життя на нашій планеті, так? І не тільки на нашій планеті, а в межах сонячної системи, далеко за її межами. І як ми, люди, неправильно ставимося до цього прошарку Землі. У нього тоді було багато планів на наступні візити до Чернігова, кажуть його друзі по училищу. Звикнути до думки, що той візит був останнім, вони досі не можуть. І з гордістю показують фото часів навчання і після його першого польоту в космос. Його тріумф, його торжество, коли вручення було, кучма і награждення, от ви бачите, підписують все, да? Здесь он после полета идет фотографирование, как он сам рассказывал. Эта фотография была для распространения, как о полете его, чтобы напоминало. Себе цель поставил еще в то время попасть или в школу летчиков-испытателей, или в отряд космонавтов. Вот в 76 году, тогда как раз отбор был, у нас отбирали здесь группу по нашему училищу «Звездный». Вот в этот период он тоже проходит комиссию, посчастливилось и мне тогда проходить вместе с ним. И мы вместе отъезжали с вокзала с Черниговска, нас с женой провожали, и моя, и его, нас убытие в Звездный городок. И, конечно, так судьба распорядила, что мы и в Звездном с ним жили в одном профилактории, проходили все эти пробы, проходили отборы. Вот это связано с Леонидом. Приятно было с ним это общение, и, конечно, мы Бога молились, чтобы попасть в отряд. Ну, так получилось, что Леонид попал в отряд. И, конечно, благодаря его упорству и настырности. У рідному училищі Леоніда Каденюка зберігають кожне фото, книгу та довідку про космонавта. А у військово-історичному музеї зберігається його скафандр. Те ребятки, которые сейчас приходят, первоклашки там и другие, они с огромным восторгом, и может у кого-то, ну не может быть, а скорее всего обязательно у кого-то эта искра загорится и превратится вот такой вот великого человека, как Леонид Каденюк. Ця іскра запалила вогонь колись і у серці молодого Леоніда Каденюка. Якщо у людини є мрія, то для неї немає нічого неможливого, навіть підкорити безмежний космос, говорив він. Життя людини повинно починатися з мрії.